Сумський кікбоксер Данило Бусленко здобув золото на чемпіонаті України з кікбоксингу, який проходив у Львові з 27 по 30 квітня. Тренер Данила Віктор Чичикалов оцінює результат невідмінно. Каже, що знав, медалі будуть, але у чемпіонстві не був впевнений на всі 100%. А ось сам чемпіон зізнається, собі за мету поставив досягти максимальних результатів і стати чемпіоном України у своїй ваговій категорії. Я прийняв для себе давно таке рішення, що я ніколи не забігаю вперед і не намагаюсь зразу ж вирішити ісход певних подій. Я коли приїхав у Львів, я поставив для себе певне не питання, навіть план. Я орієнтувався на два варіанти: або виграю, або їду з програшем. Але я взяв для себе ціль перемогти, і тому я виконав для себе певну подію в своєму житті. Тренер бійця добре відомий у світі кікбоксингу. Віктор Чичикалов, який виховав багато відомих чемпіонів-кікбоксерів, таких як В'ячеслав Тимофєєв, Сергій Чичикалов, Ігор Шевель та багато інших, точно знає, що для успішної підготовки бійця до змагань потрібно створити умови регулярних тренувань. І це може бути не лише спортзал. Для цього підійде і спортивний майданчик в міському парку відпочинку, і озеро Чеха. Коли є бажання, коли є можливість іноді хоч якась, ти намагаєшся до неї максимально використовувати. Завжди використовувати те, що тобі дано. Тому навіть якщо не було світло, намагалися раніше зустрічатися, проводити тренування як в залі, так і на озері Чеха. І тому таким чином ми досягли певних результатів. До занять кікбоксингом, зізнається Данило, прийшов випадково. Після тренувань на дворових спортмайданчиках міста не зміг відмовити батькові спробувати себе у єдиноборствах. Спочатку займався одночасно боксом і кікбоксингом, але коли настав час, обрав вид спорту, якому краще виходило і більше лежав до душі. Сьогодні Данило – перший номер збірної України з кікбоксингу. Найближчим часом розпочне підготовку до чергових міжнародних змагань, які відбудуться на початку осені. А ось тренер кікбоксера говорить, що не дивлячись на перемогу, працювати є над чим. Тренер завжди знайде у своєму спортсмені які-то недостатки. І вони ж то проявляються і в будь-якому виді спорту. Тобто, робимо ударення убрати оці недостатки. Вот. А далі в чому буде підготовка, зміниться чи що? Да, вона зміниться, а це буде ще більше робота буде. І більше робота буде і на швидкість, і на силу, і на виносливість, і всі фізичні качества, яким обладає спортсмен, їх потрібно увеличувати. Лишнього в спорті не буває. Секрет успіху лежить в систематичних та ефективних тренуваннях, на яких, каже боєць, він створює сам себе. Кумирів у Данила немає, але відзначає, що у будь-якого бійця є чому повчитись. Підражати, можна комусь, але я намагаюсь будувати сам себе. Тобто я сильно б'ю, значить мені потрібно там, дивлюся, там, хто там сильно б'ю, наприклад, Майк Тайсон. Так, я повинен з нього там взяти певний приклад, але не бути повністю, як він. Певною мірою я повинен як губка впитувати в себе певні гарні якості з багатьох бійців. Неважливо там комусь одному підражати. Здобувати перемоги, поєднуючи навчання в університеті і заняття улюбленим видом спорту, досить складно. Але реально. З кожною перемогою з'являється ще більший азарт. З таким досвідченим тренером, який тренує понад 40 років і виховав цілу плеяду чемпіонів, каже Данило, можливо досягати найвищих результатів. І тут головне бажання і постійні тренування. А цілі тренера досить амбітні, які і приваблюють, і мотивують бійця. Я мечтаю, щоб у нього на голові блістіла золота корона, щоб на груді у нього висіла золота большуща медаль таких соревновань, і олімпійських, і чемпіонат миру. І боєць, і тренер наголошують, що хотілося б більшої не лише уваги від влади як міста, так і регіону по відношенню до спортсменів, які прославляють Сумщину і на державному, і на міжнародному рівнях, як і до фізичної культури і спорту в загальноосвітніх закладах загалом.